Google не в поміч. Лише знання, ерудиція та логіка. Нову інтелектуально-розважальну традицію започаткували в Подіюні в Ужгороді. І назву обрали не випадково – «Смартакіада». Адже «смарт» в перекладі «розумний». Гра командна, змагальний дух захопив усіх учасників. Міста Ужгород, Хус, селище Середнє, села Худлєво, Білки, Верхні Ворота. 19 команд з різних куточків Закарпаття змагалися за першість. У кожній по 6 учасників. Ось наймолодший п'ятикласник Сашко з Білок. Впевнений у своїй перемозі, думаю, наша команда переможе. Смартакіада – це щось на кшталт брейн-рингу для школярів середньої та старшої ланки. Правила прості. Питання – хвилина на відповідь. Виграє команда з найбільшою кількістю балів. Ми з Хуста готувалися, ми добре. Що очікуєте від гри? Ну, очікуємо, що буде весело. Перший раз на обласній такий, тому я не знаю, що тут буде, але надіюсь, буде щось цікаве і можна буде чимось збагатитись. Наша команда називається «Білецький Сокіл», адже ми з села Білки, тому «Білецький» і «Сокіл», адже це символ гордості, сили, хитрості теж соколи, тому і «Білецький Сокіл». Мені здається, більше цікаві, адже це на логіку, тому це все більш зрозуміле для кожної дитини, навіть для маленьких, 5-6 клас. Мені здається, це буде цікаве і легке. Ми назвали нашу команду «Вандерята» в допомогу, в підтримку нашої країни. Я переживаю, але я очікую, що все буде добре, і ми ще більше здружимося і будемо старатися перемогти якось. Не? Але головне – участь. За команди прийшли повболівати вчителі та наставники. Педагоги вітають таку інтелектуально-розважальну ідею у цей непростий час. Після карантинів, після дистанційок дітям бракує спілкування. І тут такий шанс, шкода не було не скористатися. Ми провели відбірковий тур у школі, вибрали смикалистих, Сашику? І організували команду, приїхали. Це перша гра, побачимо, які будуть результати. Я думаю, що «Білецький Сокіл» себе ще покаже. 26 питань підготували організатори для команд на першу гру. Це, так би мовити, тестовий режим. Якщо молоді сподобається, гра розвиватиметься і стане традиційною. Питання логічні, питання не потребують якихось спеціальних знань. На логіку дуже часто відповідь на питання в самому питанні захована. Тобто, я думаю, що підліткам це буде цікаво. Журі нема, тобто тут все абсолютно об'єктивно. Є питання, є правильна відповідь. Якщо правильно, один бал команда отримає. Лічильна комісія рахує, і хто набрав більше балів, той і переміг. Тобто суб'єктивної оцінки тут абсолютно нема. Це наша якась спільна ідея. Ми розуміємо, що такий період, що молодь живе і чимось її треба якось пожвавити її позашкільне життя. І ми вирішили зробити ось таку гру. У результаті перемогла команда Ужгородського наукового ліцею. На другому місці – класична гімназія міста Ужгород. А на третій сходинці – ліцей-лідер теж з обласного центру. Переможцям – стилізовані кубки, значки, а також солодкі подарунки та сертифікат на велику піцу. А усім учасникам – гарно та з користю проведений час.